Розкладні ліжка, санвузли, пральні машини, посуд – так виглядає один із пунктів обігріву, які готують для містян за кошти міського бюджету та благодійних фондів. Готуємо ми 12 пунктів тимчасового перебування, де люди можуть прийти, зігрітися, заправити пауербанк, випити чаю, кави, перебувати декілька діб, для того, щоб визначитись, куди рухатись далі. У цих пунктах у нас індивідуальні топкові, де будуть підключені генератори на топкову і генератори на електроенергію для освітлення, роботи конвекторів, роботи чайників. Станом на 8 листопада вже готово 6 пунктів обігріву. Всі об'єкти планують обладнати буржуйками та мобільними пічками. Це робиться на найгірший випадок у разі морозів великих і неможливості опалювати багатоквартирні будинки або будинки, де немає альтернативного можливості опалення. Ми на сьогоднішній день не анонсуємо місця або адреси цих об'єктів, аби уникнути можливих провокацій, обстрілів і так далі. Але ці об'єкти готуються і окремо будуть повідомлятися там голови ОСББ, керуючи там домами, де будуть знаходитися найближчі з ними пункти цього обігріву. Кількість пунктів в кожному районі міста формується відповідно до кількості жителів. Одночасно такі пункти зможуть прийняти до 1000 людей. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.